Дякую, група. Це важливо пам'ятати. Це важливо пам'ятати, що в нашому житті те, ким є Бог, прямо залежно від того, що ми з цим робимо. Це важливо пам'ятати, важливо це зрозуміти. Адже коли ми забуваємо, хто є наш Бог, ми втрачаємо сенс життя нашого. Я сьогодні більше буду звертатися до людей, які довіряють Христу, які віруючі, які вже, можливо, давно віруючі, і сьогодні переживаєте певний стрес в своєму житті, певні питання задаєте, бо ми всі схильні переживати труднощі в житті по-своєму. Але розуміння того, ким є наш Бог, дає сили. Прямо протилежно і інше. Ми втрачаємо сили через те, що не знаємо або забуваємо, хто є наш Бог. Якби це не здавалося, ми думаємо, що десь тренінги в якомусь, якісь промові, в якійсь мотивації, в якійсь книзі, в якихось обставинах, от якби в мене були інші обставини, от тоді б мені було добре. Ні, це неправда. Є єдина обставина, яка ніколи не змінюється, навіть коли навколо тебе шумлять море. Ми нещодавно з вами розважали над 45-м псалмом, він якраз про це. І тому Бог дає нам силу, властивість, розуміння, як використовувати те, що Він про себе говорить у нашому повсякденному житті. От про це я хотів би сьогодні більше говорити. Отже, сьогоднішня тема – це вміння використовувати дані розвідки, розвіддані. Ми на війні. Хочемо чи не хочемо, ми сьогодні, вся наша країна пов'язана з війною. І тому, про що ми будемо сьогодні говорити, це, звичайно, про дані розвідки. Скажіть, навіщо дані розвідки армії? Дані розвідки армії, скажете ви, роблять її сильною, підкованою, яка знає наперед ті пастки, які вже країна агресору влаштувала. Чи можливо майбутнє армії без розвідки? Ні. Ніяким чином. Армія має опиратися на дані розвідки, і правильна стратегія – це вміння використовувати дані розвідки. Я все-таки сьогодні буду говорити про те, де брати мотивацію. Що треба робити, чого не треба робити, якщо навіть знаєш, що люди тебе використовують. Я буду прямо сьогодні, можливо, говорити про те, що наша команда переживає останні місяці. І нікому не секрет, що от півроку служіння гуманітарної допомоги дало можливість доторкнутися до понад 1000 людей в котрі тільки нашої церкви. Але є і інша сторона, яку помічають навіть зовсім далекі від нашої церкви люди, що багато людей просто хочуть використати ці обставини. І чесно вам зізнаюся, я і наша команда, ми часто лишаємося без сили. І думаємо, а чи варто воно того продовжувати? Шукати спонсорів, шукати мотивацію, служити тим людям, які просто прийшли тебе використати і ще обманують тебе. Часто це забирає сили. Я говорю по-людськи. Це забирає сили. І коли тебе люди використовують, коли обставини відбуваються неналежним для тебе чином, так як ти не приготувався, як не збитися з дороги, продовжуючи задавати собі питання, а для чого ти робиш те, що ти робиш? Я думаю, це торкнеться всіх, навіть гостей, які вперше сьогодні прийшли. Ми потребуємо відновлення мотивації. Для чого ти робиш те, що ти робиш? Що ми маємо знати для цього? І от
Є одна надзвичайна книга в Біблії. Книга, яка знаходиться в Старому Завіті. Це уже для підкованих. Книга, яку оминає дуже багато людей. Скажіть, хто із вас за останні півроку читав книгу пророка Єзекіля? 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. І як? Я пам'ятаю, коли вперше тільки почав ходити до церкви, мені подарували Новий Завіт, я почав його читати, кажуть, що Олег Іванович, ти Коробкін Сережа записує. Ну що, Андрю, як? Все понятно. А що ти, каже, читаєш? Кажу, Новий Завіт і пластир. Тобто, щоб ви зрозуміли, як я вмів читати. Пластир. Ну, псалтир. Прочитав неправильно. А що там зараз читаєш? Ну, вже дочитую, читаю книгу Откровення. І як? Ну, все понятно. Олег Іванович, що? Ну, все понятно. Дракони там, жінки там, все. Там, ну, класно, я такі мультики дивився. Фантастика, що? Все нормально. Все понятно, все понятно. А потім ще раз Біблію перечитав, дійшов до Откровення. А про що тут говориться? Нічого не понятно. І, можливо, на четвертий, на п'ятий раз десь починають доходити. Ага, десь потихеньку, он воно пройшов. І от одна книга, книга пророка Єзекіля, це чудова книга Старого Завіту. Якщо взяти пророків Старого Завіту, наприклад, Єремія, це надзвичайний пророк, адже він молився, прийшов в Божий храм, і він побачив славу Бога, і Бог каже, ти нечистий. Але я торкнуся твоїх уст, і ти будеш про мене говорити. Те, що ти побачиш, ти будеш являти. І він торкнувся його уст, і Єремія прийшов просто в захват від того, який його Бог. Ще один із пророків, це те, про що він говорить, да? Це от, пережитий в храмі. Але коли ми говоримо про, наприклад, про Єремію, він взагалі цікавий. Він каже, та я не знаю, я малий, я молодий. Але каже Бог, я тебе очищу і використаю для своєї слави. Коли ми говоримо про Єзекіля, то, знаєте, Єзекіль цікавий пророк, адже те, що він говорить, пов'язано із низкою надзвичайних об'явлень про вічність, про небеса, про чудернацькі створіння на небі, і він не може в своїй голові це пояснити ніяким чином, він передає це такими образами, які бачить, але між ним він говорить дуже важливі речі. Сам пророк Єзекіль, ось в нас сьогодні допомагають наша медіагрупа, сам пророк Єзекіль служить уже в Вавилонському полоні, коли Південне царство Ізраїль, Юдея була завойована. І там, пам'ятаєте, хто був? Сідрах, Місах, Авденаго, Даніїл. Хто знайомий із Біблією, побачить дуже багато про це. Єремія, коли говорить про полон, він говорить, це буде суд Божий. А Єзекіль, він відрізняється від них, бо він знаходиться вже в полоні. Люди вже прижились. Ну, сьогодні є ті люди, які живуть при окупації. І я пам'ятаю, як розповідає один із волонтерів, який поїхав в Куп'янськ, каже, ну навіщо Україна приходила, нам і так гарно було. Нам гарно було. Росія нам давала все, що треба. Вона, правда, знищила всіх людей, хто хоч трошки думав. Пасторів, кого вбили, кого скатували, кого вигнали. Літературних діячів, думаючих людей витиснули, залишили собі таку, вибачте, сіру масу і сказали, ну, то все нормально буде. І вони кажуть, а нам добре, їх нікого не треба виганяти. І тут вони знаходяться у центрі Вавилонської імперії, центр економічного розвитку, і їм там дають жити відносно навіть непогано. Проте одне втратили вони. В них все було. Їм дали, в принципі, розвиватися, жити, планувати, тому що тоді ще Єремію, до речі, за це й катували. Він каже, здавайтеся, коли прийде Вавилонський полон. Це Бог вас бере в полон. Я вам кажу, здавайтеся.
ніяким чином це не відноситься зараз до ніяких паралелей, не будуйте із Росією. Там Бог конкретно проговорив через пророків своїх, каже, ви маєте піти в полон, бо прийшов час для вас переосмислити ваше поклоніння мені. І от вони приходять в цей полон, вони починають там жити, обживатися і кажуть, ну, та в принципі, жити можна, все, як їх положено. До речі, якщо ми читаємо книгу пророка Даниїла, оповідаються історії з іншої перспективи про те, що там відбувається. Ну, наприклад, золотий тілець, золотий істукан, якому треба було поклонятися, і знайшлося тільки троє, які не поклонялися. Сідрах, Місах і Авденаго. Але, друзі, на той час в Ізраїлі було, в Вавилонському полоні було дуже багато євреїв. І ой, а ми їх не помітили. Коли всі голову склонили перед істуканом, то всі так лежали. Всіх захлеснула можливість використовувати дану економічну ситуацію в своїх тілах. Ну, якщо для цього треба трошки покланятися, ми поклонимося. Нічого страшного. І люди почали зживатися з економічною системою, але забули найголовніше – поклоніння Богу. Вони втратили поклоніння Богу і говорять, ну, ми нічого з цим поробити не можемо. Їм мав проповідувати Єзекіль. Він був виведений до Вавилону з першої групи переселенців в 597 році до Різдва Христового. І жив цей скрутний час. Він пережив, сам пророк Єзекіль пережив ряд травмуючих подій. Якби сьогодні психологи його опікали, сказали б, в нього посттравматичний стресовий розлад. Тому що він пережив надзвичайно скрутні часи. Його країну завоювали, йому наголосили жити в іншій культурі, користуватися іншою мовою. Він пережив ряд травмуючих подій, проте його серце, як священика і пророка, було звернене на наступному. Як же зберегти народ у вигнанні для Божої слави? В цій імперії його серце горіло не тим, що вони будуть їсти, а кому вони будуть кланятися. От з цього я хочу перше таке, знаєте, натяк зробити для нас. Церква дорога, в першу чергу сьогодні я звертаюся до всіх членів церкви. Ми живемо в страшний час війни. На що налаштоване наше серце? Чи бачимо ми сьогодні велику потребу в очах людей навколо нас? Чи ми бачимо велике питання, де істина? До кого нам іти? Хто спасе нас? Хто дасть нам стабільність? В що нам вірити? І, друзі, сьогодні ми, церква, маємо проголошувати істину. Маємо стояти на сторожі. В новій державі євреї переймали досвід народів довкола, в полоні будували своє життя, забуваючи про Бога. Уклад життя, мова халдеїв були подібні до іудейських, і тому все, що пов'язано вигнанців з батьківщиною, залишалася тільки одна їхня віра. І вони жадібно згадували слова Єремії, який мав рацію, що ви будете в полоні. І тепер вони це розуміють. А як тепер вони можуть зберегти вірність? Вірність своєму Богу, вірність своїй релігії, коли все навколо тебе говорить протилежне. І Бог відповів на цю потребу в істинному духовному наставнику, ним став Єзекіль. Він був голосом народу серед знущання економічної нації. Перед Єзекілем стояли дуже складні задачі, складніші навіть, чим перед Єремією, перед іншими пророками. Адже якщо для Єремії Вавилон – це був бич Божий, покарання Боже, і тут було зрозуміло, не покоряйтеся йому, то Єзекіль жив в цьому центрі світової цивілізації, який не хотів пізнавати істинного Бога, бо їх все влаштовувало. Розхолодження. І головна тема, яка повторюється близько 60 разів в книзі пророка Єзекіля, хто собі буде читати, відмічайте ці слова, і пізнають вони, що я Господь. В нього був один посил, який він постійно говорив, все, що буде відбуватися в вашому житті, я буду
Бог каже, я буду робити для того, щоб всі люди до одного зрозуміли, що я Господь. Не цар Навуходоносор II, який взяв вас в полон, і він першу зробив таку захват в 597 році, потім в 605 році. Він завойовував орден, він сильний, він могутній, але пізніше, це забігаючи наперед, книга пророка Даніїла поговорить про те, що і з ним Бог почне працювати. І в цій всій ситуації Бог постійно говорить, 60 разів, уявіть собі, він говорить, всі пізнають, що я Господь. Отже, якщо ми в своєму житті дивимося більше на обставини, аніж на реальність Бога, ми не розуміємо загальної стратегії світової історії. Бог над історією, він каже, я все, що я роблю, добре вам чи погано, я роблю з однією метою, щоб ви зрозуміли, що не ви управляєте землею, я. І я вас люблю. Клайв Льюіс пише, що любов ніколи не погодиться із недосконалістю того об'єкта, якого вона любить. Чому? Скажіть, чи можна сказати, що чоловік любить дружину, якщо він навіть не знає, як вона виглядає? Йому байдуже. Він любить? Чи можемо ми сказати, що мама любить дитину, якщо їй байдуже, чи вона хворітиме внаслідок цієї їжі, чи ні? Це любов. Це любов, коли мама каже, ну байдуже, чи ти вчиш уроки, чи не вчиш. Мене це не цікавить. Головне, щоб ти собі в телефоні грався і мене не чіпав. Це любов. А чому ж ми думаємо, що коли Бог нас любить, це коли Він дає нам жити так, як ми хочемо. Ото любов, каже. Якби в нас, як Вірка Сердючка, да? Щоб в нас було все, і нам за це нічого не було. Це не любов. Любов не погоджується з нашим егоїзмом. Любов гнівається. Божа любов гнівається на те, що ми відходимо від Нього, бо Він знає, що наша відстань від Бога нас самих убиває. В епіцентрі розповіді Єзекіля Божа слава. І ця тема проходить через всю книгу. Природою Бога, несумісною з гріхом, визначаються дії, і ця думка чудесно підкреслюється в книзі Єзекіля. І отже, чому я сказав за розвідку? Бог каже, що в цьому оточенні є дуже важливе моє послання, яке я говорю певним людям, які мають розуміти контекст ситуації, в якій знають. Отже, перше, про що я хочу говорити, це розвідка потрібна, щоб зберегти життя довірених йому людей. Вартовий від народу відповідає за те, щоб зберегти життя. Вартовий. Раніше, ще маленький контекст, раніше міста будувалися таким чином, що в самому місті жило небагато людей. Якщо ми почитаємо відомості, то місто, от приблизно як в нас на малюнку, це були певні башти, оточені муром, але там жило не так багато людей. Ми читаємо про відомості міст, то мегаполіси були ледь більші, ніж Котельва. А звідки ж тоді, чому це мегаполіс, чому там багато людей? Ну, звісно, було менше людей взагалі на планеті Земля, але не тільки з цим було пов'язано. Все життя людей відбувалося не в місті. Сьогодні ми по-інакшому уявляємо цивілізацію, тому що коли ви поїдете в велике місце, от я на цьому тижні там був у Львові, в Києві, то все життя відбувається там. Ти прокидаєшся вранці, всі кудись біжать, і ти бачиш цей рух. В старому місті було не так. Все життя було за містом, за стінами. Там жила шляхта, купці, продавці, ринок, цар, охорона. А поза містом жили люди, які випасали овець. Ну, в місті на всіх не вистачить паші для отари. В місті не вистачить для житла для всіх. І от вони ставили собі намети поза містом. Але завжди був лютий ворог. Навіщо й будували міста, щоб зберегтись від ворога? І от на цих колонах стоять вартові. Вони стоять, і їхня відповідальність
не на життя, а на смерть, постійно вдивлятися вдалі. Міста будували завжди на горі, щоб згори, ще й на башті, було дуже далеко видно. І за чим вони спостерігали? Вони спостерігали, чи ба не йде з якихось околиць вороже військо. І коли вони бачили, десь густий пил піднімається здалеку, вони брали в руки спеціального горна і трубили в трубу. Що це значило? Що всі, хто чує цей звук, мали швидко збирати намети, збирати отару, і в них було на це, уявіть собі, 2-3 дні. Адже так будували міста, щоб дуже далеко було видно. І коли орда йшла, то вони піднімали велику пил. Уявіть собі, і цей звук горна говорить, всі збирайтеся в місто. І от всі, хто пасе корів, овець, будує будинки, планує свої плани, засаджує огороди, кидають все, збирають цінності і збираються в місто. До речі, ще в стінах були такі собі квартири в багатьох містах, наприклад, Вавилонська стіна, в ній по стіні могли розминатися дві колесниці. Уявіть собі, Єрихонські стіни такі збудовані, також було неймовірно, всі говорили, їх неможливо осадити, саме тоді було чудо Боже. Але зверніть увагу, що вони робили, і вони ще ці квартири забивали камінням. Так, щоб стіна була просто неймовірна, недосяжна. І вони брали запаси води, їжі, і всі збирались в місто, щоб виждати цю облогу. І от про це говорить пророк Єзекіль. Вірніше, Господь говорить до Єзекіля. Єзекіля, 33 розділ, з 1 по 11 вірш почнемо читати. Було мені слово Господнє таке. Сину людський, говори синам свого народу, та й скажеш до них, коли я спровадив на який край меча і взяв би народ цього краю одного чоловіка з-поміж себе і поставив його собі вартовим. І коли він побачив меча, що йде на цей край, і засурмив би в сурму, і остріг народ, і почув би голос сурми, та не був би обережний, і прийшов би меч, та й захопив би його, то кров його на голові його буде. Голос сурми чув він, та не був обережний, кров його буде на ньому, а він, коли був обережний, урятував би душу свою. А той вартовий, коли б побачив меча, що йде, і не засурмив би в сурму, а народ не був обережний, і прийшов би меч і захопив би одного з них, то він би був узятий за гріх свій, а його кров я зажатаю з руки вартового. Що говорить цей текст? Він говорить про першу річ. Розвідка потрібна, щоб зберегти життя довірених йому людей. Вартовий, який стоїть, я переповім ще раз, можливо, не вловили суть. Вартовий стоїть на сторожі і вдивляється. І говорить, якщо він бачить меча, до речі, цікава річ, яка говорить про те, що хто тут головний на арені. Включіть, будь ласка, попередній слайд. І було мені слово Господнє таке, сину людський, говори синам свого народу, скажи на них, коли б я спровадив на який край меча. Хто врешті-решт властитель людської історії? Путін? Америка? Ні. Ми бачимо Бога, який стоїть над історією, але це не знімає відповідальність людини. Народ каже, обирає одного з-поміж себе. Одного з-поміж себе. І ставлять його вартовим. І він несе відповідальність за життя дуже багатьох людей. Він вдивляється пильно в горизонт. Йому не можна спати. Йому не можна перепочити. Тому що його відповідальність за людей, які довірені йому. І от він збудовує картину теоретичну. Він говорить, якщо поступила розвіддані, він побачив. Тоді розвідка ще й так працювала. Він побачив, що суне військо. Що він був повинен зробити?
засурмити в сурму. Що мали люди зробити? Зайти в місто. І каже, якби ти засурмив, яка людина б не зайшла, одна, дві, п'ять, десять, сто, двісті, це їхня проблема. Це їхня проблема. Ти не відповідальний за їхню кров. Проте, якщо ти не побачив військо, проспав, не засурмив, військо прийшло і взяли бодай одну людину, не носи тобі голови. Ти понесеш повну відповідальність за його життя і здоров'я. Бодай одну людину. Уявіть собі, один для Бога настільки важний. Цікаво, в Євангелії від Луки написаний такий вірш, чи не два горобці продаються за один гріш. А я вам говорю, що і волосся на вашій голові пораховане вартнішіває за багатьох горобців. Уявіть, він каже, ви не можете оцінити одного горобця, ви продаєте їх оптом, тому що найменша ваша монета – це два горобці. У вас ціни немає для одного, а ви для мене цінніші. Без волі, а без волі Отця нашого, вашого Небесного ні один не упаде на землю. Ти для мене дорогоцінний. Один. І тут дивіться, один виступає за народ, і навіть коли цей не продивився, і один хтось. Всі встигли, всі побачили, всі зорієнтувалися, один хтось помер. Хто несе відповідальність? Вартовий. Вартовий несе відповідальність за життя збережених довірених йому людей. Вартовий не відповідає за рішення, які приймають люди. Це також важливо. Ми іноді думаємо, що нам треба б хопити людину, переконати її, уберегти її, зберегти від війська, зберегти від небезпеки. Але Писання говорить, що ми не відповідальні за рішення, які приймає людина. Ми відповідальні за те, якщо ми знаємо цінну інформацію про життя і здоров'я, ми повинні її перенести іншим. Проте ця історія розвивається далі. Ми ж не думаємо, що Бог просто хоче зберегти весь народ і все. Він говорить, в цьому є дуже цікава думка. Продовжуємо читати цей текст. А ти, сину людський, я дав тебе вартовим для Ізраїльового дому, і ти почуєш слово з уст моїх, і остережеш їх від мене. Коли б я сказав до безбожного безбожнику, ти неодмінно помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх, а я кров його вимагатиму з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб звернувся з неї він, і він не звернеться з своєї дороги, то помре він за гріх свій, а ти душу свою врятував. У мене є одна думка, друзі, сьогодні. Сьогодні для кожного з нас. Для тих, які по-особливому переживаємо сьогодні час війни. Бог говорить, що необхідна інформація для того, щоб зберегти життя і здоров'я співгромадян твоїх. І ти, коли знаєш цю інформацію, то ти відповідальний. Проте друге каже. Він звертається до свого пророка. Я хочу звернутися до церкви. Бог сьогодні звертається до тебе. В тебе є те, що може врятувати душу людини. В тебе є твоя відповідальність за те, щоб спасти його. Бог обираю вартового ще у більш запеклій війні. Він каже, я ставлю тебе, вартового над народом, в їхній духовній справі. Я дав тобі ту інформацію, яку вони не знають. Уявіть собі, ми знову таки повертаємося, Бог завжди підкреслює дивовижним чином ілюстрації, які він хоче сказати.
Як би ми сьогодні назвали людину, яка знає, конкретні в неї є відомості, дані про те, що бомба впаде в центр Котельви, вона 100% знає, і вона нікому не говорить. Вивезла свою родину, подалі, включила телебачення і дивиться. Як би ми сказали цій людині? Хто ти? Ми б похвалили юрист. Як би ми назвали цю людину? Цензурно, будь ласка. Злочинець? Зрадник? Але, друзі, Писання говорить ще більше кожному, хто володіє інформацією про те, хто є Бог. Каже, я дав тобі інформацію, яка спасає людей під час катастрофи. В тебе є те, чого вони не знають. І ти зобов'язаний поділитися цим. Ти зобов'язаний поділитися. Скажи їм, каже Писання, безбожнику, ти неодмінно помреш. І він каже, я це скажу не їм, я це скажу тобі. Сьогодні в церкві є голос, який вона мусить подавати обездоленим, людям в пошуку, людям розбитим, людям, в яких серце готове прийняти істину. Ти маєш почути слово із моїх уст. Ось що говориться. Перше, що, за що відповідальна церква? Церква відповідальна чути Божий голос. Церква відповідальна розуміти час, в якому вона живе, і інформацію, якою вона володіє. Церква зобов'язана чути Божий голос, бути постійно на зв'язку із ним, не перетворюється в гуманітарну сферу, а використовуючи всі сфери, які в неї є, виконувати свою місію. Ось найбільша сьогодні відповідальність. Зрозуміти час, добу і можливості. Мати мудрість, як не перетворитися в гуманітарну організацію, щоб не просто стояти на сторожі. Так я ж стою. Тебе є інформація, за яку ти відповідальний. Друге, ти маєш вірно передати, як від Бога. Він каже, ти остережеш їх від мене. Розвідка ця дає основу для прийняття рішення. Вартовий від Бога відповідає за проголошення істини. Він несе повну відповідальність за те, щоб правильно передати Боже Слово. Сьогодні багато людей говорить, Бог вас любить. Кого любить? Як любить? Що це значить? А просто. Це ніколи не просто, це глибока істина. Але ще одне, друзі. Бог не покладає відповідальність за рішення людини на нас, а тільки за передачу. І знаєте, коли я над цим думав, мене десь це смирило і злякало. Мене іноді засмучує, коли багато людей приходять в церкву, і чесно, як я кажу, і стекляними очима дивляться, кажуть, ну коли це вже закінчиться? Дайте нам те, по що ми прийшли. Мене це засмучує. Не тільки мене. Я думаю, Діму, групу прославлення. Спереді видно. Чесно. Але, друзі, є річ, яка дуже важлива для нас. Ти зобов'язаний передати. Я не відповідаю за мотивацію, з якою кожен член церкви, не член церкви, хто добре пахне, хто недобре пахне, я не знаю мотивацію. І мені хочеться засудити людину, мені хочеться думати, що я знаю, про що вона думає, але Бог каже, то не твоє діло. Я працюю в житті людей. Людина приймає рішення, не ти. Ти не знаєш мотивів, ти не знаєш, але ти відповідальний за голос, який ти мусиш подавати людям, в яких немає надії. Бо теж та інформація, яка в тебе є, може врятувати їхню вічність. Так мені це некомфортно. Та це некомфортно, друзі. Це некомфортно. Скажи, що ти там дудиш? Це нікому не треба.
попихтіли, перестануть і уйдуть. Знаєте, це синдром церковних відвідників. Один проповідник каже, прижало, прибіжала, отпустила, убіжала. Так є. А ми коли ревно молимося? Завжди, кожен день. Ми можемо когось аналізувати, ми можемо когось оцінити, комусь дати ситуацію. Або сьогодні сказати, ну мені здається, в мене сьогодні болить голова, відлежусь. Ти відповідальний за голос. І звісно, нам хочеться сказати, ну, в нас є голос. Вийде Влад, вийде Андрій, проголосить. Друзі, це не голос. Голос Духа Святого сіється через стосунки. Якщо ви не вірите, я можу вам проілюструвати. Я колись уже це ілюстрував, приклад, я в ньому вже впевнений. Так, що в нас там сьогодні по сахару? Цукор. В нашому рідному маркетопті цукор тільки сьогодні, тільки зараз, тільки для вас 50 гривень мішок. Але, друзі, така річ, ви можете купити тільки через мене, тільки зараз, тільки от негайно. Здайте, будь ласка, негайно мені по 50 гривень. Завтра я вам кожному по мішку цукру принесу. Давайте, здаємо гроші. Ні? Слава Богу. Каже, не в церкві не обманять. Шучу. Але коли прийшла людина, якій ви реально довіряєте, ваш друг. Ну, не той друг, який часто вас розводить. Знаєте, коли нас людина ніколи не обманювала, або там, знаєте, ну, як це правильно сказати? Молодь зараз каже, пранк. Жарт, да, ніколи з вас не жартувала, то легше їй повірити, да? У мене ось недавно дружина розіграла. І я повірив. Не скажу, що саме, я повірив, бо вона мало мене розігрує. Да? Людина вам говорить, якій ви довіряєте, і вона ту ж саму інформацію скаже. Просто в мене є можливість, там я домовився. Слухай, давай, 50 гривень завтра привезу. Їй дасте? Я думаю, більшість. Ну, я завжди провіряю, то більшість. Якщо це людина, якій ти довіряєш, ти готовий вкласти навіть в те, що ти не розумієш. Якщо це людина, яку ти не знаєш, ну, є люди, які дають. Є. Є люди, які вміють обдурювати. Але від чого залежить сприйняття інформації тепер? Від самої інформації? Від стосунків. Прийняття інформації залежить від стосунків. Друзі, якщо тебе Господь поставив голосом в котельві, який сіє істину, і ти хочеш, щоб її почули. Голос стосунків. Бог говорить, я поставив тебе вартовим. Тоді він ставив пророків. В сьогоднішній день кожна людина, хто має стосунки з Богом через Його Слово, через молитву, це є Божий пророк, який має виголошувати істину. В тебе, друже, в тебе є інформація, яка допоможе в людині не піти в пекло. В тебе є інформація, як той далекий Бог незрозумілий може стати близьким, довіреним в будь-якій кризі і ситуації. В тебе є інформація про того, який проводить через смерть, недугу, хворобу, недовіру, який робить сильним тоді, коли сили немає. Ти знаєш такого Бога? Хто знає такого Бога? Коли ти останній раз про нього поділився? А кому поділитися? Угадайте, кому? Тих, кого тобі Бог посилає. А але це щось мені нагадує одну притчу, не канонічну. Якось один герой віри попав в шторм, корабель потонув, і він такий, іде вже до дна, захльобується, і голос віри. Господи, спаси мене.
І тут човен пропливає. Давай сюди. Ні, мене Бог спасе. Вертоліт пролітає. Давай, ми кинемо тобі трап, піднімайся. Ні, мене Бог спасе. Ну, він утонув, приходить до Бога. Каже, Бог, я взагалі тебе не поняв. Я ж тебе двічі спасав. Так, а я думав, що то не ти. Ми якось надіємося, що щось якось, ну, да, Бог дасть мені людину, яку я хочу, так, як я хочу, в таких обставинах, яких мені подобається, тих людей, які мені будуть подобатися. І одними точно розповімо. Тобто, знаєте, такий, я уявляю, назад відкатуємо, да, стоїть страж. І такий раз дудить в трубу, а такий, ні-ні-ні, пошлю я голуба Миколі, Сергію і Світлані. А отой на минулому тижні мене на базарі обвісив. Ха-ха, от тобі і ладно. А Бог відповідає назад. Бог відкатує назад, каже, якщо один із тих, кого я тобі дав, тебе поставили вартовим, один із них, якщо ти не затрубиш, і один тільки пропаде, не зносити тобі голови. Чому? І тепер ми підходимо до третього основного питання. Чому це все? Третє. Це правдиві розвіддання. Правдиві розвіддання – це серце Бога. Це не що відбувається в світі, а чому все це відбувається навколо нас. Все навколо нас, навіть війна. Подивіться, з чого все почалося? Із страшного слова. Каже, коли я викличу меча якого на вашу землю. Це неймовірно, це дуже важко приймати, це дуже важко розуміти. І мені іноді кажемо, так що, Бог за всім стоїть? Перше, так, Бог за всім стоїть. А хто відповідальний? Ми відповідальні. І він говорить, але я тебе поставив відповідальним. Бог робить історію дуже часто незрозумілим для нас чином. Проте в цьому він каже, але зрозумій моє серце. Продовжимо читати цю історію, останній уривок. А ти, сину людський, скажи до Ізраїльового дому, це з 10-го вірша, ви кажете так, говорячи, коли наші провини та наші гріхи на нас, і через них ми гинемо, то як будемо жити? Коли гріхи наші на нас, і через них ми гинемо, тобто ти поставив, ти ж послав військо, значить ти нас судиш. Значить, ми недостойні твоєї милості. А значить, військо прийде і нас знищить. На що нам тоді сподіватися? Фаталізм. Все, їж, пий, веселись, бо завтра помреш. Все, це фаталізм. В тебе в житті, щоб не трапилося, все одно ти помреш. Один із капеланів цікаву річ сказав, що війна не збільшує статистику смерті. Скажіть, яка статистика смерті? 100%. Умирають всі. Чи хтось ні? Що робить війна? Війна приносить горе, вічай, розруху, біль, страждання через те, що ця смерть приходить не тоді, коли ми її очікували. І це страшно. Це нормальний страх. Але, друзі, неодмінно, не через війну, так через старість, хворобу, біду, нещастя, кожен із нас зустрінеться з смертю. Що Бог говорить? В тебе, пророче, є слово. Син людський, я дав тебе вартовим для Ізраїльського дому. Ви скажете так, говорячи, коли наші провини та наші гріхи на нас, і через них ми гинемо, то як будемо жити? Скажи їм, як живий я, говорить Господь, не прагну смерті несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і він буде жити. Наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, дому Ізраїлів? О, говорить, що це не фатальність, що це не безвихідь, що це можливість.
Коли навіть війна в твоїй країні, коли розруха, є пророчий голос, який має лунати щодня. Один із проповідників, який трудився в нацистській Германії, Бонхьофер, він був в Америці тоді, коли почалася Друга світова війна, і він повернувся в свою країну. І коли побачив злі діяння нацистської Германії, почав проповідувати голосно про те, що відбувається, каже, ми не погоджуємося зі знущанням із інших рас. Він був одиночним голосом для багатьох нацистів, які просто йшли сліпо за своїм лідером. Голос церкви має лунати і в Росії, і в Україні. Має лунати істина про те, що ми не кращі за інших, друзі. Ми звичайний народ, ми грішники. Проте питання взагалі не в цьому. Бог каже, я милостивий. Я хочу, щоб ви жили. І він двічі каже, наверніться. Наверніться злих ваших доріг. Навіщо вам умирати? З цього дві істини, друзі. Перше, люди знають вирок і не мають надії. Всі. Всі без виключення. Ми знаємо, що ми помремо. Хочеться, не хочеться. Зізнаймося чи не зізнаймося. Менший, старший, хворий, здоровий. 100% смертність. Наші гріхи на нас. І через них ми, друзі, гинемо. То як будемо жити? Каже пророк. Але Бог відкриває своє серце. Боже серце бажає тобі спасіння. І більше того, бажає спасіння і через тебе. Не прагну смерті несправедливого, тільки щоб відвернути несправедливого від дороги його, і він буде жити. Декілька історій із Нового Завіту, які указують нам на серце Бога. Декілька історій. Перша написана в Євангелії від Марка, 6 розділ, 34 вірш. Ісус проповідує, несе своє служіння. Його місія – засвідчити про Царство Небесне. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. І що зробив? До речі, в контексті так. І почав їх багато навчати. А після того, як навчав, люди кажуть, а їм їсти нічого. І він роздав їм гуманітарку. Ну, почитайте контекст. Це 6 розділ Євангелія від Марка. Почитайте, про що нижче написано. Але чому він це робив? Він змилувався над ними. І йому треба було навчати людей. Він використовував, давайте перефразую, він використовував гуманітарку для того, щоб навчати людей. Чому? Амінь, бо він змилувався над ними. Серце милостиве буде шукати можливості, як дудіть в оцей горн, щоб люди, які умирають, тебе почули. Щоб вони не махнули, щоб вони витягнули наушники своїх ушей, щоб вони почули. І слово «навчив» – дуже цікаве слово в грецькому оригіналі, яке означає не «говорити», а «сісти за парту». «Вчити» означає «пройти процес». Ось чому я вірю, що майбутнє за тим, коли ми будемо систематично проходити навчання, не просто проповідь. Другий текст. Апостол Павло пізніше скаже, Колосян, 1 розділ, 28-29 вірш. Він скаже, навіщо він все це робить. Він все своє життя жертвує. Людина, яка мала успішний бізнес, впливовість, він фарисей, він, ну, якщо взяти на сьогоднішній день, він один із перших депутатів. Він дуже розумна людина. В нього декілька докторських ступенів. Він має зарплату, вплив, з ним рахується. Він все це викидає і починає займатися розповіддю Слова Божого
за що його постійно б'ють, знущаються, в нього нічого нема свого, він постійно наражається на небезпеку. Він каже, чому? Його, тобто Христа, ми проповідуємо. Навчаючи кожній людині, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину всякої мудрості. Хто в очах апостола Павла? Хто в очах апостола Павла? Ради чого це все не робить? Дивіться, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину. Це правильна відповідь, ну не це питання. Кожну людину. Маси? Конференції? Спільність? Общність? Багато? Чи? Кожна окрема людина. Так, стосунки. Це стосунки. Він каже, в мене на цілі не маси, а кожен. Я прицілений на те, щоб побудувати стосунки. Я прицілений, я витрачаю на це своє життя, здоров'я, сили, бо є відповідальність за кожну людину. Чому я про це сказав? Єзекіля, 33 розділ, ми читали, якщо візьмеш одну людину з-поміж всіх, то він відповідає за кожну окрему людину. Бо якщо він не попередить і помре, бодай один, уявіть собі, це біблійна історія, як вона широко розвивається, відповідальність за кожного. Відповідальність за його рішення? Ні. Це смиряє. Я вже вам сказав, що ця річ смиряє і надихає. Коли я розумію, що я не змінюю людей, мене це надихає робити далі, навіть коли я не бачу результату. Це смиряє. Тому що ти можеш ніколи не бачити результата, але повинен працювати. І надихає йти далі. Я не можу змінити нікого. Я себе не можу змінити. Бог мене змінює. Навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити, третій раз він каже, кожну людину досконалою в Христі Ісусі. І він каже, у тому і працюю я. Борючися силою Його, яка сильно діє в мені. Друзі, я не підраховував. До речі, Влад, порахуй колись. Мені просто цікаво. Наша церква мала бюджет, ми сьогодні будемо мати короткий звіт. В минулому році наша церква за весь рік мала бюджет, який вистачає на 2 роздачі гуманітарки в неділю. Ну, може, на 3. Десь так. Він каже, ті ресурси, які ти сьогодні використовуєш, це сила Його, яка сильно діє в мені. Невже є в нас ресурси для того, щоб допомагати людям? Абсолютно ніяких. Абсолютно ніяких. Ми не благодійна організація. У нас немає спонсорів постійних. Чому це діється? Бо каже, я хочу навчити кожну людину. Щоб вчинити кожну людину досконалою в Христі. Чому? Бо є сила, яка сильно діє в мені. Клайв Льюіс говорить, що ми так влаштовані. До речі, раджу книги Клайва Льюіса, особливо «Просто християнство». Якщо хтось не читав, навіть в Ютубі зараз ви можете забити і прослухувати її аудіо. Дуже рекомендую. І зараз нарешті вийшла гарною українською мовою. Насолоджуйтесь. Але цікаво він пише відносно ресурсів. Він говорить, що в нас самих немає тих ресурсів, щоб полюбити. А поки рекламував книгу, забув думку. Я її згадаю. Але наша відповідальність в чому, друзі? Останній вірш, який я хотів прочитати. Матфія, 28 розділ, 18-20 вірш. І
Ісус підійшов і промовив. Це остання промова Ісуса, коли Він підійшов, піднімався на небо. Остання промова, останній посил. Уявіть, ви уходите і говорите «Ах, да!» Останнє. Я уїжджав на півтора тижня і «Ага, останнє, слухайтеся маму». А Ісус підійшов і промовив до них і сказав «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож, ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця землі». Заклик Бога, він і змінився. І якщо перекласти з оригіналу це слово, там цікавий текст звучить не просто «навчіть всі народи», це слово «навчіть» знову говорить про учнівство. «Зробіть учнями всі народи». І що? «Я з вами буду». Коли він з нами? Коли ви будете в моїй справі, я буду з вами. Коли ви будете в моїй справі, я благословлю вас своєю присутністю. Я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Ви можете розраховувати на мене. У вас сили цієї немає і нічого страшного. Каже, я дам вам сили. Коли ви будете робити моїх учнів, я даватиму вам сили. Чому ми слабнемо, друзі? Тому що розраховуємо на свої сили. Отже, який я підсумок хочу сьогодні підвести? Бог закликає сьогодні кожного, хто володіє Словом Божим, кожну дитину Його, Бог закликає не мовчати. Бог закликає використовувати ресурси, які Він дає для нас, час, в якому ми живемо, з відповідальністю за тих людей, яких Він дає нам. Дорогі друже, якщо сьогодні ти чуєш голос, і ще не прийняв в своєму житті рішення слідувати за Богом. Хай цей образ також і для тебе сьогодні звучить. Сурма Божого голосу, заклик покаятися, вірити в нього, сьогодні лунає і для тебе. І ти можеш сказати, це чергова тривога. Ми вже до них звикли. То ми раніше ховалися в погреба, зараз ми не ховаємося. Ми звикли до цього. Цей голос – це не ложна тривога. Ми знаємо, що коли голос, в нас тривога лунає, десь кудись падає. Або десь вилітає літак, і починається тривога. Десь дійсно стає тривожно. Уяви, сьогодні хтось не прокинувся вранці. Уяви, сьогодні хтось зустрівся з проблемою в своєму житті і не знає, як вирішити, і в нього думки про самогубство. Бо він не знає Бога. Сьогодні той, хто не знає Бога, проходячи через проблему, не має надії, впадає в депресію. Але поруч є ті, які знають, які мають цей рог, які бачать небезпеку, які мають слова, які потішать, які дадуть радість, надію. Бо спасіння – це не тільки, щоб в пекло не потрапити. Спасіння – це стосунки з Богом. Христос якось сказав, що той, хто вірує в нього, той має життя вічне. Не колись буде мати, не колись там, коли помреш. Сьогодні це повноцінне життя. Жити з Богом, радіти всупереч обставинам, які навколо тебе. Чи ти сьогодні чуєш цей голос? Приймай рішення. Цікавий образ із закритими дверима говорить про місто, яке дуділо-дуділо, і коли вже ворог підходить на відстань менше одного дня, всі, хто встигли зайти, зайшли, і двері зачиняються, бо ще треба спіти підготувати укріплене місце. Не завжди так буде. Не завжди цей рог буде звучати, не завжди ти будеш чути Слово Боже. І це відповідальність для всіх, хто віруючий і хто невіруючий. Прийняти рішення або продовжувати оголосити. Навіть коли нічого не змінюється, твоя відповідальність від цього не міняється. А Господь в цьому рясно благословить нас. Якщо ти прийняв якесь рішення слідувати за Богом, після служіння можеш підійти до будь-кого із служителів, задати питання, як це можна зробити. Говорити, молитися про це. Щоб Господь змінював нас. Цей час, який є, він неспроста. Давайте будемо використовувати час і інформацію, якою володіємо. Амінь.
надію. Я повторю зараз це питання, щоб воно і в ефірі звучало. Дуже гарне питання, Діма, дякую. Тобто, чи є надія мені, якщо я не сказав Євангеліє, коли я мав слово, але не сказав? Це дуже гарне питання. І я з цієї сторони навіть не підготувався. І це дуже гарне питання. Чому? Бо іноді ми думаємо, що наше спасіння якраз закінчується тим, що ага, ти ж не сказав, все, попадос. І я згадую один надзвичайний текст, який написаний в книзі Естер. Була ситуація, коли також в полоні знаходилася Естер, яка за Божим проведінням стала царицею, але вона була із євреїв. І був один такий чоловік, який ненавидів ізраїльтян за те, що вони не кланялися і не поклонялися йому. Ахан такий. І також в цій Естері був дядя, його звали Мордехай. І він сказав надзвичайно гарну фразу. Він каже, що зараз ти можеш врятувати цілий народ. Заступитися перед ними, перед царем за народ. Коли він хотів винищити. І він сказав одну фразу, дуже цікаву. Можливо, для цього часу. А перед цим він каже, Господь може спасти через спасіння для людей. Якщо ти не скажеш і не убережеш, спасіння прийде через інше. Але, можливо, для цього спасіння прийде через інших людей, але, можливо, на цей час ти поставлена за царицю. Питання не говориться тут за спасіння глашатая. Питання говориться за спасіння людей. Відповідальність, звичайно, буде. Відповідальність глашатая завжди є за проголошення інформації, але це не питання його спасіння. Це відповідальність за спасіння людини. Більше того, Господь знає, як спасати людей, навіть коли церква буде мовчати. Коли Христа славили, а фарисеї забороняли, він казали, заборони цим славити тебе. Він каже, якщо ці замовкнуть, то каміння буде волати. Ця інформація, наскільки я її бачу, для нас сьогодні дуже важлива в тому, чи ти хочеш сьогодні бути тим, через кого Бог буде посилати ресурси. І, до речі, історія, яка записана в Марка 6 розділ, якщо всю глибину її відкрити, вона так само про це говорить. Коли Христос жалився над людьми, які були сполошені, немов вівці, які не мають пастуха, вони сіли, і Христос їх навчав, потім пройшло багато часу, Христос чудом створив і нагодував велику толпу людей. Але перед цим була одна фраза. Учні приходять, кажуть, чим нагодувати цих людей? Ісус відповідає, каже, дайте їсти їм ви. Каже, так в нас же нічого немає. Каже, у вас є я. Знаєте, я вірю, що коли ми використовуємо Божі ресурси для того, щоб досягати інших людей, Господь нас самих не залишить. І, до речі, тоді, коли вже всі порозходилися, наїлися, і порозходилися по домам, учні почали збирати, ще 12 повних кошів назбирали. Господь благословляє тих людей, які дають ресурси для інших. Цікава думка. Дуже дякую, Діма, за роздуми, тому що питання відповідальності – це не питання вічності. Тут не говориться про спасіння солдата, а говориться про його відповідальність перед Богом. Солдат, він і залишається солдатом. Проте наша відповідальність перед Богом – говорити. Бог може дати спасіння через інших людей. Де ми будемо, як церква? Бог сьогодні дає нам відповідальність. І це серйозно. Амінь. Дякую. Давайте ми помолимось. Наш Небесний Господь, сьогодні ти ставиш нас як людей, які говорять твою істину.
Ми не відповідаємо за прийняття рішення людьми, але ми відповідальні перед Тобою, бо Твоє Слово було звернене до нас. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти хочеш нас використовувати, за те, що Ти можеш це робити всупереч нашій недосконалості, і Ти робиш сьогодні свою справу в Україні. Благословений Отець наш, за те, що даєш нам Твоє Слово живе і діяльне, яке може врятувати людину від вічної смерті, від безнадії, від страху, від поневолення, від депресії, біди, тому що в Тобі вся повнота. Але, Господи, я прошу, щоб і ми не забували, що в нас є ця інформація, бо часто ми думаємо, що наше життя не залежить від того, що ми говоримо, кому ми говоримо. Але тоді, коли ми годуємо інших, ми самі стаємо нагодовані. Коли Ти використовуєш нас для служіння іншим, ми самі наповнюємось. Боже, нехай Твоя благодать буде звернена сьогодні на нас. Славу імені Твого ми молимось. Амінь. Ще одна відповідь. Я нарешті знайшов відповідь на питання. Діме, я перечитав знову цей розділ із цим прицілом. Гарне дуже питання, просто влучне. Хотілося б декілька думок зауважити. Отже, питання було наступне, я повторю. Да? Що ж буде з тими, хто не проголосив? Чи дійсно тут говориться за втрату спасіння, за втрату, за якісь накликання Божого гніву, і в чому це проявляється? Я ще раз перечитав цей розділ із цим прицілом, бо дійсно не задавався цим питанням, а це дуже влучне, дуже гарне питання. Якщо ми читаємо зараз Єзекіля 33 розділ, тут не говориться взагалі про спасіння. Людина, яка проголошується. І тут говориться одна цікава дуже думка, яку я ще хотів би зауважити. Думаю, це буде класно. Я домагатимуся крові з руки сторожа. Бо говорить все-таки про величезну відповідальність. Я думаю, де ще в Біблії говориться про цю відповідальність? Якщо ми говоримо з перспективи вічності, і знаєте, один із текстів, який надзвичайно добре відносно цього говорить, це перше послання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ. І в 3 розділі він говорить з 11 вірша таку фразу. Ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а вона – Ісус Христос. Те, що ми проголошуємо людям, ми не можемо проголошувати, якщо ми не віримо в Ісуса. Але ми можемо по-різному жити відповідно до Христа. Коли хто на цій основі будує із золота, срібла, до коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявиться вогнем, сам же вогонь, і випробує діло кожного, яким воно є. Чиє діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та не наче через вогонь. Це мені нагадує сьогодні багатьох людей, які вимушено покинули свої доми. І все, що було в них в торбинці, з цим і вижили. Слава Богу, вижили. Але питання знову полягає в тому, що в нас немає всього того, заради чого ми жили. Знаєте, це великий виклик сьогодні для віруючих. Якщо ти віриш в Ісуса Христа, що ти будуєш на цій основі? Питання не спасіння, питання розуміння вічності, яка перед нами. І це питання відповідальності, тому що нагорода, відповідальність, стосунки, те, що ми зберігаємо собі на вічність, це залежить